Дивовижний голос і мелодійне звучання композицій дають насолоду слухачам. Сьогодні ми будемо спілкуватися з дівчиною, в якої є такий голос, який може причарувати. Отож, з радістю представляю вам Зінаїду Чепу, заслужену артистку України, солістку Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Зіночка, раді вас бачити. Знаємо, як ви вмієте дарувати радість. Отож, хочеться привітати вас одразу з таким почесним званням, з тим, що ви зараз вже отримали таку заслужену для вас нагороду. Хотіла запитати, як вам тепер з нею живеться? Здравствуйте, я дуже рада вас бачити знову. Ми вже зустрічалися з вами. Я получила награду 22 января на День соборности Украины. Ну, эмоции переполняли. Если честно, я заплакала. И начала звонить своим родным и близким, чтобы порадовались они за меня, чтобы мы порадовались вместе. Я и плакала, и смеялась, и радовалась. Я очень долго этого ждала. Ну, це справді така, знаєте, вже нагорода, яка вимагає чогось, так? Тепер вам хочеться більше зробити? Вы знаете, как сказал мой папа, у меня творческая семья, он сказал, вот сейчас расслабляться нельзя. Угу. Наоборот, сейчас расслабляться нельзя. Хочется, я немножечко, если честно, еще не пришла в себя. Это была моя давняя мечта, я очень ждала, я очень хотела. Сейчас, когда меня представляют на концертах и объявляют заслуженной артисткой Украины, трепет идет внутри очень сильный. Я очень горда, я буду стараться точно так же еще больше радовать своих зрителей, своих родных, которые шли со мной с детства. Это подарок и для них, чтобы они видели, что все, что они сделали, это не зря. Это подарок для моего сына, чтобы он гордился своей мамой. Это подарок для всех людей, которые были со мной, любили меня, гордились і ждали. От вони дождались, і я вместе з ними. Ну, вітаємо, вітаємо ще Спасибо. Раз, Зіна. Нехай справді все справдиться, все, про що вам мріялося, і те, що хотілося ще зробити. Пригощайтесь чаєм, будемо спілкуватись. Насправді, у вас зараз дуже багато роботи, я знаю, як ви працюєте. Ви не лише там працюєте над оперним співом, так, ви ще і можете порадувати і різними іншими композиціями своїх слухачів. Так? Я вообще эстрадная исполнительница, но я пою джаз, эстраду, зарубежную музыку. Ну, все, що хотілося, да, так? Да. А чи є такі композиції, до яких ви ще не дійшли, а дуже б хотілося? Всегда есть такие композиции. Я вот сейчас думаю над каким-то новым репертуаром, немножечко другим. Конечно, над немножечко новым образом, над новыми костюмами. Хочется чуть-чуть сменить себя в новом имидже. А як хочеться змінити? Пусть це буде загадочка така небольша. Ага. Я себе цікаво, ще покажу. Вже хочеться подивитися. Ну, а зараз над чим працюєте? Яка у вас робота, основна задача? В даний момент я працюю теж над новим репертуаром. Я пою різний репертуар. Я пою романси, я пою естраду. Я додаю по чуть-чуть більше розширеного репертуару свого. Угу. Як починається робочий день? Це ж голос, його треба завжди берегти, тримати його таким от бархатним, який у вас він є. Він такий дуже, дуже широкий такий голос, знаєте? Саме головне – це сон для вокаліста, тому я завжди своєму дитину, у мене дитинок спортсмен, тому я йому завжди говорю вечором, синочок, мама у тебе певиця, нам треба раніше лечь спати. Не слухайте. Нет. Поэтому я стараюсь, самое главное – это выспаться. Если нет сна, нет голоса. Угу. И голос просыпается, честно говоря, ближе к обеду. С утра, конечно, очень сложно. Но меньше разговаривать, больше отдыхать, и всегда голос будет... Ну, такі трошки, якщо трошки хрипить, то ви щось додатково робите з ним? Розспівуєтесь? Розспівуюсь, так. Ну, сусіди вже знають, да, що Зіна, да, Чепа, да, живе. Вони мене, коли зустрічають, вони кажуть, у тебе какой-то концерт? Я говорю, а с чего вы взяли? Они говорят, мы слышали, ты что-то репетируешь новое. Я говорю, а как вы могли слышать? От добре, сусідам пощастило, вони у них праздник. Чують, так? Вони кожного дня, мабуть, так? Ну, ви вдома працюєте більше, ну, над голосом, чи де вам комфортніше? Могу вдома, да, могу на студії, угу, в зависимості від того, що мені потрібно, к чому підготуватися, нужна ли мені апаратура, нужен ли мені мікрофон, или я просто могу вдома, как бы,
в домашніх условиях. Є, до речі, дуже багато нюансів, от про які говорять співаки відомі. Вони говорять про те, що з мікрофоном треба вміти працювати, без мікрофону треба вміти правильно розпорядитися своїм диханням, аби у вас його вистачило від початку і до кінця. Тобто, насправді, така серйозна робота з голосом відбувається. Як ви працюєте над цим? Смотрите, как бы эстрадные исполнители в принципе работают с микрофоном. Я не оперная певица, поэтому для меня это норма. Я всегда работаю с микрофоном. Единственное, что бывают такие моменты, когда нет возможности в голос перед концертом распеться. Это можно сделать за кулисами очень тихо. В середине якось? Вот, тихенько? Просто как называется, так как спущенная камера. І вот таким образом тихонечко стать в уголочек, розпеться. А ви дихання, ви виходить, що випускаєте повітря? Да. Набираєте в животик. Не грудною клеткою, а в животик. І здуваєтесь. І таким образом без голоса... Прес буде теж. Ну, правильно? Да, да. Оце така розминочка невеличка. Да, тихонечко ви відвернулись, у вас вихід, ви розпитися не успіли, ви повернулись в кулісочку, тихонечко подышали і... Плюс-мінус, вони вже у вас м'які, ваші зв'язки. Угу. Скільки різних хвороб, скільки різних зараз таких ковідних і постковідних випадків, так? А от ви не боїтеся, це справді для артиста, мабуть, найстрашніше. Голос – це ваш інструмент. І отак от скрізь ходите в масці, чи як. Ну, справді, всі зараз бояться, але, мабуть, для вас то боюсь. Взагалі дуже боюсь. Складно. Боюсь. Я працюю исключительно... Сейчас исключительно со своим микрофоном. Поэтому куда бы я ни приехала петь, где бы ни был бы концерт мой, я приезжаю со своим микрофоном. Угу. Ну, правда, свій мікрофон, там повинен бути да. Ваш захист, ваша аура, да. Так? Да. Ну, і ці всі мікроби тільки ваші. Да. Все, да. Оце тільки так треба працювати, це добре. Ви з собою, так, у вас чемоданчик, да. Все там я приготовую. Беру все з собою і приїжджаю, як би, зі своїм інструментом таким. Угу. Справді, над постановкою будь-якого репертуару треба працювати, можливо, і не одній солістці, а команді. Чи є у вас команда, чи є помічники, які допомагають підібрати репертуар, які ставлять усе, чи є продюсер? Нет, у меня продюсера нет. Я работаю в Доме органа и камерной музыки. У нас проходят замечательные концерты. Не только концерты органной музыки, не только классические концерты. У нас есть и эстрадные концерты, где делаются такие концерты, как от классики до современности. И мы поем современный репертуар, поем романсы, поем итальянские песни, поем легкий такой джаз. Поэтому есть у меня еще команда своя, группа «Респект», где мы исполняем старые, любимые всеми хиты 80-х, 90-х. Угу. А хтось, чи не думали ви, що була підтанцьовка, наприклад? Щоб був якийсь ще колектив, який міг би вам створити атмосферу? У мене є теж дівчатки, які мені допомагають. Ми працюємо давно. Уже, наверное, лет 8. И если нужно какие-то мероприятия... Ну, это не завжди, так? Не завжди. Нет, не всегда. То вони вам допомагають да. Створювати таку атмосферу. А в які хочеться, щоб були танці? Це обов'язково під якусь композицію вони повинні танцювати, так? В зависимости от мероприятия. В зависимости угу. от того, що буде відбуватися. Артист взагалі це в Україні особливо, це знаєте, як все одно люди творчі, так? Ви можете працювати не на одній роботі, можете ще додавати собі і другу, і третій, тому що все одно ми всі розуміємо, що потрібно більше, так? Треба гроші заробляти і все решта. Як у вас з цим питанням? Чи потребуєте ви ще більшого, от як в Україні? Тобто зірка в іншій країні – одна справа, в Україні – інша. Чи не думала ви кудись, не знаю, поїхати в іншу країну? Ні, не думала. Я мама. Я мама свого любимого сина. Поэтому я займаюся здесь, в своїй стране, своїм любимим ділом, работаю, пою і воспитываю сина. Не думала. Угу. Ну, якщо є, тим більше, тут такі випробування у вас кожного дня, так, ви постійно над цим працюєте і впоралися вже з різними задачами. У мене достатньо зараз роботи і концертів. У мене, в даний момент, розписані дні, мені достатньо поки роботи тут.
Угу. Ну, це справді, шукають, мабуть, ті, хто хоче іншого життя, мабуть, так? А якщо ну, или как бы не хватает здесь чего-то, люди ищут что-то другое. Угу. З приводу тих номерів, от, про які ви вже говорили, так, тут є різні жанри. Наскільки просто чи складно вам сумісно створювати один жанр з іншим? Чи він не може перебивати? От, наприклад, тут естрадний жанр якийсь, так, ви берете за основу, так? І чи можете ви працювати в іншому, але ж теж, щоб бути різною співачкою? Могу. 25 февраля в філармонії буде спектакль, который уже длится, наверное, лет 8. Его полюбил весь Днепр. Я именно так могу сказать, не иначе, потому что он повторяется и повторяется. Люди приходят 5-10 раз, смотрят, они уже знают, что зачем. Там я играю Зину Зинулечку. Ну, с Одессы, саму себя, но такую вот взбалмошную, маленькую артисточку такую, которая вот живет в Одессе, и я там немножечко другая. Вам подобается цей образ? Вы знаете, я очень темпераментный человек и очень такой вот, как сказать, ну, больше всего, вы знаете, меня видят всегда в каких-то вот таких эмоциональных песнях, и в ролях таких, но я очень люблю петь лирику, хотя крайне редко я ее пою. А хочется больше, так? А можливо, можна створити собі репертуар? Он у мене є. Романси, да, є, є, є. Щоб ви розкрилися з іншого боку. Есть. Якою ще не була Зіна? Не знаю. Якою ще хотілося би бути? Не ну, така знаю. От одеситочка така була, лірична, спокійна теж була, врівноважена була. Якою я ще була хотіла? Разная, ви знаєте, я пою з 12 лет, і я пробувала как бы себя везде. Угу. Поэтому, мне кажется, я была разная. Но если будет еще возможность попробовать какой-то себя другой, который я не пробовала, я с удовольствием попробую. Це треба, щоб хтось вам запропонував? Да. Угу. Ну, я знаю, що батьки ваші дуже хотіли, щоб ви співали, і ви розповідали ту історію, так? Дуже хотілося, щоб ви такою були. І мені здається, що ви от як народилися співачкою. Голос з'явився пізніше, чи ви співали от з пелюшок? Я родилась в цирковой семье. Родители артисты цирка, прабабушка, прадедушка артисты цирка. Но был конкурс «Мини-мисс Днепропетровск», где нужно было спеть по конкурсу песню. Я вышла и спела. Папа мой музыкант, бас-гитарист, вокалист, он послушал и говорит, она, по-моему, неплохо поет. Давай ее отдадим в какой-нибудь коллектив. И вот с 10 лет я начала петь. Занималась в коллективе Джим Си. После, естественно, когда я жила в такой семье творческой, мне казалось, что других профессий не бывает. Их нет. А не хотілося вам спробувати себе взагалі в іншій ролі? Бути не співачкою, не знаю, там в цирк піти, Когда мама ушла з цирка, вона відкрила циркову студію. Я займалася у своєї мами, я крутила обручі хула-хуп. Да. Нічого собі. А уявляєте, співати і крутити обручі. І коли я приїхала, коли я прийшла в колектив GMC петь, первые гастроли меня взяли, я не только пела, я крутила еще обручи и хула-хуп. Я вгадала. Да. Зина, ну це знаєте, як диво просто, якщо дівчина вміє, знає і ще має стільки талантів, їх же треба показувати, да. Так? Які ще у вас є таланти, можливо, ще приховані? Я вмію жонглірувати. Угу. Цікаво дуже. Шкода, що немає чим, можна було б тут спробувати в студії пожонглювати. Ну, це справді, вирости в такій родині, це, мабуть, для будь-якої дитини вже шлях забезпечено, так? Чи не хотіли ви, може, обрати якийсь інший шлях, щоб це було не таке от творче життя, щоб не таке от як артистичне? А нудна робота якась, вам би підійшла, ну, не знаю, там, в бухгалтерії сидіти, Нет. чи в офісі, наприклад, зранку до вечора? Ні. Я, коли була маленька, родители работали в цирке, я повторюсь, і у нас в автобусі стояла маленька люлечка, де я їздила вместе з ними. Поэтому я не представляла, що я чим-то можу другим займатися. Я собі не уявляю, Зіна, ви їздите скрізь з батьками. Одна дитина да. в родині. У мене точно так же їздив мій син. З вами да. завжди, да. так? А син ваш не хоче співати? Ні, мій син займається баскетболом.
А як ви так? Творчества хватит семье. Ви вирішили поставити крапку вже на своїх дітях? Да. Чому? Це складно, так? Да. Складно тримати образ, складно відповідати. Это постоянная гонка. Ты постоянно должен где-то в чем-то доказывать, где-то бежать, где-то не опоздать. И постоянно ты идешь. Может, это в каждой профессии, знаете, но здесь нужно постоянно вот не останавливаться. Чи треба додавати якогось шарму? Знаєте, зараз в сучасному світі кожен співак, кожен артист, він хоче бути незабутнім, він хоче вражати. І намагаються додавати до свого репертуару чогось такого особливого. Хтось фаєр-шоу додає, хтось там костюмами бере, хтось там, не знаю, створює якийсь там цікавий репертуар. Я беру душою. Так, ну це справді, це найголовніше. Я беру душой, тому що, коли я виходжу на сцену, я дарю не тільки пісню, я дарю себе. І я пою від душі. Якщо я виходжу, то я наповнююсь так же енергією від зрителя, як вони мною. Тому я пою від душі. Зіночка, ну останнє питання, це взагалі хотіла запитати вас, як ви до критики ставитесь? Ви така ніжна, така чутлива дівчина. Мені здається, що от будь-яка критика вас би, мабуть, ну не знаю, зламала. Тому що ви ну, така дуже ніжна, тендітна. Якщо це критика, я бачу, що це все говориться так, як треба, я сприймаю дуже адекватно. У мене є моя сім'я, яка мене і похвалить, и где-то покритикуют. Может, могут, критиковать. Могут, да. Могут. Я выхожу на сцену, после они мне звонят, говорят: «Зин, ну, как бы тут не так, тут не так». Нет, все было хорошо, но тут не так. Тут, знаете, я, да. Я можно этому... расти далі, вище. Да. И я поэтому отношусь очень хорошо. А сама себе вы можете критиковать? Да. Я – да. Себе можете з'їсти. Да. Зіночка, ну, хочеться побажати вам тримати ту себе, розкривати себе завжди і дарувати ту душу, яку ви завжди даруєте. Приємно з вами спілкуватися, приємно вас слухати, дивитися на вас. Тобто ви завжди така сяюча. І ніколи не звертайте увагу ні на яку критику. Її не повинно бути у житті. Спасибо. Це просто, знаєте, як таке побажання, тому що я знаю, як ви себе тримаєте завжди. Хочеться, щоб все було краще, але і так все добре. Спасибо вам большое. Нехай все буде добре в вашому житті. Будемо раді бачити ваші у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин. Все, спасибо. Да.